ефірі програма «Єдина країна». Мене звати Вікторія Пластун. Вітаю вас. На жаль, сьогодні тема нашої розмови буде сумною, тому що говоритимемо про сумні події. Два роки тому стались розстріли Небесної Сотні, проте і досі ще є люди, які не покарані, але були винні у цих подіях. Саме про розслідування ми поговоримо з гостями, які сьогодні у нашій студії. Це начальник управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури Сергій Горбатюк, людина, яка брала безпосередню участь у цих подіях, комендант студентського майдану, активіст Євромайдану Вадим Васильчук, а також адвокат Небесної Сотні Вікторія Дейнека. Вітаю вас. Дуже дякую, що ви всі прийшли. Ну, хочеться почати, мабуть, з того, що нагадати, що кажемо так, Небесна Сотня, проте і досі ще навіть 53 людини вважаються зниклими безвісти. От така величезна кількість лише тих, хто загинув, а вже не кажучи про те, хто постраждав. І, ну, хочеться запитати, мабуть, спершу до Генеральної прокуратури, скільки підозрюваних проходить у цьому провадженні і чи є якісь нові результати в розслідуваннях? Якщо говорити про всі події, які ми розслідуємо, тобто які відбувалися в той час, починаючи з листопада 2013 року по лютий 2014 року, тобто починаючи з незаконного злочинного розгону студентського майдану і завершуючи розстрілами на вулиці Інститутській, а також і злочинами, вчиненими в обласних центрах, то загалом на сьогоднішній день притягнуто до повідомлено про підозру 276 особам. При цьому стосовно 162 осіб обвинувальні акти направлені до суду, і на теперішній час винесено 26 вироків. З них 5 реальні в мірі покарання. Якщо ми говоримо саме про вбивства, причетність до встановлення осіб, які вчиняли ці злочини, а саме вбивства і вогнепальні поранення протестувальників, то в першу чергу слід сказати про результати розслідування вбивств на вулиці Інститутській 20 лютого, де в нас притягнуто до відповідальності 31 особу. Це 26 беркутівців і 5 високопосадовців, керівників міліції. 5 з беркутівців на теперішній час арештовані, і розгляд відбувається в суді. А скільки беркутівців зараз перебувають у розшуку? Скільки ще з тих, хто міг бути причетним до цих подій, все-таки встигли втекти, і зараз ви не можете арештувати їх? З підозрюваних саме у подіях 20 лютого це 21 особа разом з командиром полку перебувають у розшуку. Також перебувають у розшуку і по різних подіях, тобто і по 18 лютого у нас є ряд розшукуваних, і по 1 грудня, і по 30 листопаду, і також по ряду інших подій, тобто по побиттю автомайданівців на Кріпосному провулку вулиці Щорса. Ці також резонансні епізоди, там теж ряд беркутівців перебувають у розшуку. Дякую за відповідь. Ну, ви самі почали говорити, що розслідують не лише справи 20 лютого тих, хто розстрілював, а давайте трохи згадаємо з того, як все починалось. Власне, починалось все з того, що студенти вийшли і вимагали, аби Україна йшла в Європу, а Беркут все-таки жорстко намагався припинити це. Ну, це якщо так дуже стисло розповісти, а я думаю, що краще за все скаже відео, як це було. Нам братья!
Важко дивитись ці кадри, але хочу допитатись до вас, Вадиму. Ви людина, яка була в ту ніч і своїми очима бачили все, що відбувалось. Якщо можна, от згадати, наскільки все-таки це страшно було, я розумію, що, мабуть, важко про це говорити. І більше захочу запитатись до вас, чи задоволені ви тим, як зараз, які результати і тими покараннями, які є у нас? Ну, я не скажу, що там страшно, не страшно. Страшно може бути якийсь певний момент. Страх не може тривати дуже довго. Я дуже добре пам'ятаю, як з'явився Беркут. Він з'явився по-інститутській зверху кількома автобусами, почав з'являтися. І оскільки я був якраз комендантом на той момент, я побіг до людей, почав гуртувати. У нас була попередня домовленість, що якщо ми будемо чекати розгону, ми всі збираємося під стелою, що ви бачили щойно на кадрах. Дівчат всередину, навколо стаємо хлопцями, щоб ми захищали. І крім цього, ми були впевнені, що ми знаходимося, ну, якщо так можна сказати, у виграшній позиції, бо ми зверху, що нас ніхто не буде там розганяти. І саме найбільший такий, можливо, болісний момент – це те, що нас били, били як скот, били дуже, ну так, з таким завзяттям, я б сказав, нам дуже так, щоб ми більше не захотіли ні вийти, ні прийти, ні висловитися, нічого. Щоб у нас зникло будь-яке бажання. Навіть коли ми вже всі впали, ми лежачи, ну, ми всі лежали. Ну, не всі, а частина хлопців, які стояли якраз переднього краю, їх завалили. Нас далі били вже лежачих. І при цьому, ну, постійно з лайкою, як правило, російською, що встать, уходіть відсюди, ну, і так далі. А як можна встать, коли ми всі, ну, зав'язані? Нарешті з'явилася розумна голова, мого командира, який сказав, що, ну, зупинив це все, ми піднялися. І от знаєте, от як я вже не перший раз даю інтерв'ю, я не можу, ну, досі пробачити цю, напевно, річ. Це те, нам устроїли коридор і погнали, як от зеків, я бачив як на відео, як вони поборюють людей, які в тюрмах, як їх таким чином розганяють. Вас з двох сторін б'ють по всьому, що тільки можна. Тобто нам сказали виходити, а насправді нас хотіли ще більше просто подавити нашу волю, якщо можна так сказати. А після у нас на даний момент нічого, ну, наприклад, принаймні, я жодного разу не мав можливості спілкуватися з правоохоронцями, які розслідують цей злочин, хоча я був на той момент фактично керував захистом цих людей, допомагав їм зорганізуватися. Я вже не один раз кажу, давав інтерв'ю, тому це дуже легко було мене, ну, вийти, знайти, якби було бажання і воля знайти цих людей. Я записав на відео керівників двох, які стояли на Хрещатику, виклав його в Ютуб одразу ж по цим подіям. Вони в чорних таких куртках були, я до них звертався, кричав, ну, що ж ви робите? Після цього згасло світло, ну, і нас знову почали гнати Беркут. Ну, тут як... Не хочеться ні на кого перекладати ту відповідальність, це є факт. Два роки і немає, ну, чітких умов. Ну, от я хочу зараз до вас запитатись. От, ну, пане Сергію, власне, от сидить Вадим, так, який був свідком, який був учасником, який... Чи допитували ви самих майданівців, яких били, і чи взагалі, ну, якщо в нас може... чомусь десь бракує звинувачень, бракує доказів, про що неодноразово говорила Генпрокуратура, аргументуючи, що справи не передають до суду. Чи не намагаєтесь ви зараз ще дошукувати людей, які будуть надавати якісь вам факти? Звичайно, робота триває. По подіям 30 листопада, дивлячись на те, що там притягнуто 15 осіб, починаючи від колишнього президента і завершуючи командиром роти Беркуту, стосовно чотирьох осіб, чотирьох командирів Беркуту, два заступника командира полку Київського Беркуту, два командира роти, на даний час справа, обвинувальний акт розглядається в суді. І також розглядається обвинувальний акт стосовно
голови Київської міськдержадміністрації Попова на теперішній час. Інші перебувають в розшуку. Але а скільки тепер... в розшуку? Я вибачаюся, я знаю, вже запитувала. Це я говорю саме про події 30 так. листопада. 5 в суді, а 10, відповідно, перебувають тобто в розшуку. Тобто 15 людей винні у цих подіях виходить? Це за... як інкримінуються ці особи, як організаторам безпосередньо. Тобто одні як давали вказівки, інші на місці організовували підлеглих. Але на теперішній час не встановлено безпосередньо ті беркутівці, які застосовували насильство. Дивлячись на те, що допитані потерпілі у цьому провадженні. І дійсно, якщо Вадим вказує, що не допитаний, це дуже погано дійсно і стосовно самого розслідування, тому що кожен показання важливе для, в тому числі, для ідентифікації тих осіб, які вчиняли злочин. Єдине, що знову ж таки, можу тут сказати і наша є вина, але з іншої сторони і певно звернувся до Вадима, тому що я раз 10 давав інтерв'ю, ми на своїх сайтах пишемо і так далі, що кожен, хто має будь-які відомості, кожен, хто має будь-які показання, приходьте до нас, приходьте, давайте показання, тому що кожне, навіть саме дрібне, має велике значення. Хоча, знову ж таки, це не знімає з нас відповідальності за те, що недостатньо слідчим допрацьовано саме відеоматеріали із Ютубу, і ми до цього часу не допитали. Але, знову ж таки, враховуючи, тим більше, що у нас не встановлені ці особи, я думаю, що ми зустрінемося, і показання Вадима будуть важливі, будуть використані під час слідства для того, щоб встановити істину в цьому провадженні. Я сподіваюся, що це стане такою маленькою краплею до всього того, що ви все-таки зможете ще зібрати, аби всі винні були покарані. Вікторія, хочу запитатись до вас, як до людини, яка захищає, власне, родини, захищає активістів, які були в той час на Майдані. Ви знаєте ці справи, тому що ви їх ведете. Чи достатньо там доказів, чи достатньо там звинувачень, і чи достатньо взагалі, і наскільки легко вам у суді захищати тепер права цих людей, які колись вийшли і боролись за шлях до Європи? Сергій Вікторович сказав, що дуже багато кримінальних проваджень відкрито, дуже багато епізодів є по цих фактах злочинів. І, відповідно, різна стадія розслідування цих кримінальних проваджень і різний об'єм доказів в кожному із кримінальних проваджень. В якихось є прогрес, в якихось немає ще прогресу. Давайте говорити про ті, де є прогрес. Ну, тобто, от якісь останні, можливо, тому що дуже багато людей і досі от не розуміють, чому ще досі ті, хто винні, не в тюрмах, чому досі не винесені вироки. Хочу навіть питатись на Генеральної прокуратури, а у вас, тому що, ну, це ясно, що вони роблять все можливе, але, знаєте, від того інколи на душі не легше. Хочу питатись у вас, може, когось позитиву, чи дійсно вже є якісь зрушення в розслідуваннях і чи є якісь зрушення вже в судовому процесі? Є позитив, я так вважаю, в розслідуванні 20 лютого вбивств на Інститутській. Тих матеріалів, які були в останні дні відкриті нам для ознайомлення, і справа по трьох беркутівцях Янишевський, Тамтура і Маринченко передана до суду Святошинського. Ознайомившись з тими матеріалами, можу сказати, що це вже інша якість розслідування і інша якість доказів. Ключовим доказом є, на мій погляд, експертиза зброї, яка була проведена по в кулях і гільзах, які були вилучені із тіл вбитих, із тіл поранених і знайдені на місці події, а також там певні свідки надавали ці кулі і гільзи, і співставлено їх із відстрілами табельної зброї працівників безпосередньо цієї чорної роти. Є співпадіння, є визначено навіть по вбитих, з якої зброї конкретно, за ким вона була закріплена, вбито людину, тому
це вже не дасть можливість захисту маніпулювати суспільною думкою, що працівники «Беркуту» не здійснювали ніяких пострілів з вогнепальної зброї в мітингувальників. Всім відоме відео, де мітингувальники піднімаються з дерев'яними щитами вверх по Інститутській, не маючи зброї. Тобто давайте, до речі, ми фактично... зараз говоримо про це відео. Ну, я думаю, що насправді майже всі його бачили, але просто, аби навіть самим собі нагадати про те, що ми говоримо, давайте глянемо, як це було цей найстрашніший день Майдану. За рекламний щит. Буде стріляти під стріляти. Тікайте, мати. Вас не вразить. Розкажеш? Сраніше. Дивіться, знову тягне. Хлопці мусять знову хлопчика поранило. Я He's wounded. Oh! Medics! Medico! Medico! Найстрашніші кадри, мабуть, які важко дивитись так само. І просто хочеться говорити не лише про ці розстріли, які... дійсно були жахливі, а і про те, що ми бачили, що відбувалось напередодні, 18-19 числа, дві ночі, тривали протистояння, ці страшні побуття, коли, якщо зараз, слава Богу, що є позитив в цих кулях, які були знайдені, але окрім вистрілів, скільки було постраждалих і поранених від цих просто страшенних протистоянь, чи є якісь нові матеріали, і як ви от взагалі оцінюєте, чи... скільки ті підозрювані і ті люди, які проходять і доходять їх справу до суду, чи ну достатньо їх і чи варто очікувати в найближчий час на якісь нові справи, які будуть передані до суду?
результат, як я сказала вже, якість розслідування абсолютно різна. В якихось є прогрес, в якихось справах прогресу нема. Нам би, адвокатах, звичайно, хотілося б, щоб швидше відбувалося розслідування, проте тут є і об'єктивні причини, і суб'єктивні причини. Головною причиною, я так вважаю, чому не відбувається швидке розслідування розкриття цих злочинів, це немає політичної волі держави. Тому що нашому керівництву держави, насправді, я, можливо, скажу банальні речі, не цікаво. Це не є пріоритетом і задачею номер один розслідування цих справ. Хоча вимогами Майдану було це покарати тих винних осіб, покарати, власне, не встановити, да, пред'явити підозри, а щоб люди отримали реальні строки в суді і відбували покарання в місцях позбавлення волі. На сьогоднішній день є єдиний по тітушках, да, по Рагімов, це єдині особи, які отримали реальні строки, все інше знаходиться або в судах, або ще відбувається по цих епізодах розслідування. Другий момент, який є важливий, що фактично це все розслідування стосується безпосередніх виконавців. По організаторах є пред'явлені вищому керівництву держави і правоохоронних органів, бувшому вищому керівництву підозри, вони в розшуку, проте ніякого позитиву для того, щоб їх видали, да, країна Російська Федерація для нашого слідства, ніякого позитиву в цьому взагалі немає, вони там можуть перебувати роками, і відповідно притягнути їх до певної відповідальності, ну, вважається на сьогоднішній день неможливо. Тому все ж таки побажання, і ми вважали би, адвокати, що прогресом є, коли буде реальні вироки по організаторах. І, напевно, важливо, задача, яку ми перед собою ставимо, це те, щоб і ми, і адвокати, і громадські організації, і прокуратура так само, я знаю, до цього долучається, це збір доказів для передачі в Гаазький трибунал з можливістю пізніше притягнути до відповідальності от, власне, оцих організаторів, да, які вчинили злочини проти людяності. Вадиме, ви були так само, я знаю, і в цей день, в ці, ну, найстрашніші, найтяжчі всі дні ви були там. Скажіть, власне, от навіть ці виконавці, ну, чи достойні вони зараз того, щоб десь заховатись? І чи, ну, дійсно, я розумію, що прокуратура робить забагато, але чи не варто було б якось, може, зараз вимагати знову, аби ці люди були покарані? Чи взагалі от наш політикум, наша Верховна Рада, чи не може вона змінити якісь закони? Чи не хочеться вам цього, аби все-таки дійсно були покарані ці люди? Ну, я думаю, тут це навіть як це риторичне запитання. Ви впевнені в цьому. А з приводу забагато чи недостатньо, це теж достатньо риторичне запитання. Я ж кажу, є факт 2 роки. Мене найбільше турбує, там, не знаю, ті, хто втік за кордон в Росію, це добре. Ну, там, це кілька людей буквально ми говоримо, але у нас вся система працювала. Працювала служба стеження. Чи порушені справи проти цих людей? Хто віддавав їм накази і кого виводити, і куди виводити? І куди, як супроводжувати, казати, кого як забирати. Чи ми розслідуємо справи, коли викрадали людей з Майдану, чи взагалі про це. З приводу тітушок, я перепрошую, да, я, значить, не настільки свідомий громадянин, що я не прийшов в прокуратуру і не постукався в двері, і не сказав, візьміть мене, я багато дуже знаю. Але ми перед цим, в мене був єдиний дзвінок, після мене запросили, сказали, що будуть запрошувати на... Щоб я дав свідчення, і більше не, ну, ніхто так і не запросив. Тобто був дзвінок. А ви спілкуєтесь з іншими людьми, які були, звичайно, поруч з вами на Майдані? І чи запрошували їх? Індивідуально, декого, винятково, незрозуміло ні за яким принципом, нічому, ніяк. Ну, тобто, я не знаю, як відбувається. Я думаю, це пан Сергій нам розкаже краще. Але хотілося б якраз наголосити, крім Беркуту, крім внутрішніх військ, до речі, є карти зв'язку, мені цікаво, чи їх досліджували. По цим картам зв'язку є повністю прізвища, імена, телефони, хто, де, коли перебував. А давайте одразу в пана Сергія запитаємось. От це я вже переадресував питання. Це друге. Є фотографії людей, які були тітушками, їх ловили, їх фотографували. Це ті люди, які з арсенальної закривали вихід і мали нас закрити в коробку, щоб нас там всіх і залишити. Ми не мали вийти. Нас мали залишити на Маріїнці, нас всіх там мали закрити. І добивати просто. Єдине, що врятувало, це те, що на Арсенальній, коли, я не пам'ятаю, здається, афганська сотня, ми їх розігнали.
ловили поодинці, фотографували, там є посвідчення, є, ну, досить величезна, я думаю, база в інтернеті цих людей з прізвищами, з іменами. І це є люди тітушками. Ну, тобто люди, які організовано, ми в них зброю вилучали, забирали. Теж не знаю, наскільки йде це провадження, ну, з приводу цих людей. Це якщо ми говоримо про 18. Пане Сергію, а давайте от одразу ми, аби не десь в розмові не забути після цього, те, ті питання, які озвучив Вадим, власне, от я думаю, що він, як людина, яка була там, має право знати про це. Скажіть, як воно розслідується, як іде, і чи дійсно, чи залучали ви ці матеріали, чи встановлювались особи по цих фотографіях? Звичайне розслідування триває і стосовно тітушок, і стосовно правоохоронців, і стосовно тих, хто був, скажімо, на передньому краї, і стосовно тих, хто організовував цю, надавав сприяння. Звичайно, в першу чергу розслідуються злочини стосовно тих, хто безпосередньо вчиняв ті чи інші протиправні дії, найбільш резонансні. От. І по ним є певні, скажімо, легше збирати докази. Складніше по тим, хто безпосередньо, скажімо, був на другому плані, такі, як називав Вадим, ті ж самі і негласний апарат, який допомагав і слідкував за майданівцями. Але питання в тому, що з усіма всіма фактами розслідування триває. Тільки воно, звичайно, суттєво ускладнюється тим, що відсутні документи, тобто всі оперативно-розшукові справи, СБУ, МВС, що стосувалося цих подій, вони всі знищені. Жодних показань нам працівники правоохоронних органів щодо цього не дають. Тобто це суттєво ускладнюється. І тут, звичайно, на перший план постає якість дослідження тих матеріалів, які є і в інтернеті, і допити свідків, потерпілих, і так далі. Тобто і дослідження цих. Звичайно, теж багато дуже матеріалів, фото і відео долучено і досліджено. Загалом, якщо взяти... Загалом, от можна я вас запитаюсь, наскільки складно от за фотографію встановити особу людини і наскільки реально потім якось довести її участь у цих подіях? Чи те, про що ми говоримо, те, про що говорить Вадим, що їх фотографували, воно, по суті, не допомагає? Чи все-таки це можливо? Допомагає, тобто, звичайно, але випадок випадку відрізняється. Тобто, одного, знову ж таки, можливо, швидше це зробити, іншого – довше. Крім того, сама по собі фотографія ще потребує підтвердження експертизою про те, що це саме та, а не інша особа, або впізнання якоїсь іншої особи. Якщо є посвідчення, там написано його прізвище, ім'я по батькові, сфоткане, ну, повністю його... Це ж є великою проблемою. Тобто, наскільки наші слідчі відпрацьовують ці матеріали, але якщо такі є документи, тобто, чому їх зразу не надати слідству? А ще особливо, якщо... Ми їх зразу виклали все, що могли, все надавали, як тільки могли. Ну, тобто, ми все теж, ну, у нас є для цього Генеральна прокуратура, яка приходить, каже, друзі, мені потрібно це, ми вам віддамо. Отак, от. Ну, я так це принаймні розумію. Розумію, да. Просто там, якщо в нас є один епізод, 1, 2, 3, 5, то, звичайно, ми можемо охопити все. Але якщо їх більше 2000, то такі випадки дійсно є можливі. І я тому наголошую, що да, це не знімає з нас вони з точки зору детального опрацювання всіх інтернет. Але інтернет, знову ж таки, безмежний і, можливо, хтось щось пропустить. Але коли я наголошую на те, що це наша спільна, я ж кажу, коли нам протидіють навіть на теперішньому, що не надаючи інформації, не вдаючи показань, знищивши документи, то якраз це наша спільна справа, щоб ми оцим обмінювалися, щоб ми один одному допомагали. Запрошуйте, я звичайно, весь свій архів. Це буде дуже важливо. Я думаю, що хоч і погано, що ми не взяли ці матеріали у вас до цього часу, але я думаю, що вони будуть вкрай корисними, і ми їх використаємо в ході розслідування провадження. А я ще хочу звернутися до тих, хто дивиться нас, і нагадати про те, що пан Сергій говорив на початку ефіру, що на сайті Генпрокуратури є. Там є дані, я правильно розумію, з номерами телефонів, куди звертатись, якщо так, людей? Так, є реєстр кримінальних проваджень, і там же ж є сторінка про те, що телефон слідчих, які готові отримувати цю інформацію, якщо хтось, знову ж є і електронна скринька, якщо хтось хоче не бути, скажімо, ідентифікований, а просто відправити матеріали, хтось чогось боїться, тобто ми готові до співпраці і... Знову ж таки, закликаємо, що будь-які матеріали, які стосуються тих подій, вони є важливими. Можливо, людина навіть і не вважає, що воно принесе якусь користь,
Але для слідчого це той камінчик, який дозволить закріпити обвинувачення. Дорогі українці, якщо знаєте хоч щось, звертайтесь, будемо сподіватися, це допоможе Генеральній прокуратурі. Ще хочу, пане Сергію, продовжити говорити з вами і запитатись, ми кажемо про виконавців, але ви самі починали говорити, що організатори, вони ж досі не покарані. Щодо самого Януковича, який був на той момент президентом, і все ми говоримо про його заочне засудження, а чому так і не почали це робити? Що заважає? Я вже і пояснював неодноразово. Тобто все, що стосується подій Майдану, повідомлення про підозру, на жаль, Інтерпол відмовляє в оголошенні міжнародний розшук, мотивуючи це однією стрічкою чи одним словом, тобто чотирма вбачаються ознаки політичних переслідувань, не пояснюючи, за якими саме критеріями і що необхідно зробити, щоб переконати, що тут немає. Ви надсилали до них от всі факти, всі підтвердження, і вони все одно так пишуть. Так, ну направляється стандарт. І що, немає іншої процедури, аби в обхід цього ми якось могли розпочати процедуру заочного засудження? Ні, це одна з основних умов для початку саме процедури спеціального так званого заочного засудження. На теперішній час зареєстрували народні депутати законопроект, в якому ця підстава саме стосовно найтяжчих злочинів, там 115-ї, вбивство, умисне вбивство щодо злочинної організації, прив'язка саме до міжнародного розшуку, як умови початку, вона убирається, прибирається. Але декілька разів відбувалось голосування за цей законопроект і не набрав він голосів. Хоча, знову ж таки, вноситься, як мені відомо, на цю сесію додатково. Це те, про що ми вже говорили, що, мабуть, наша нинішня влада могла б робити трохи більше для того, аби змінити законодавство в першу чергу, аби мати можливість розслідувати, інакше змінити законодавство, аби мати можливість притягувати до суду. Вадиме, хочу звернутися ще до вас. От, на жаль, вже дуже мало часу в нас лишається. І спитати взагалі, 2 роки по тому, стільки смертей, стільки покалічених і постраждалих людей, стільки зламаних доль, коли люди не дочекались свою рідну людину або дочекались покаліченою з Майдану, і стільки людей боролись за те, аби в країні стало краще. Ви самі, як вважаєте, нині ті головні вимоги Майдану, наскільки відсотків виконані? Чи можна говорити, що всі ці смерті були недаремними? Так, тут це однозначно, тому що насправді ми б були ще в гіршому. Людям дуже важко це зрозуміти, тому що у нас погіршилося особисте життя, у нас погіршилося загалом стан країни, у нас війна. Але ці речі були б або ще й гірше, навіть якби не було Майдану. І оця дискусія вічно про те, що майданівські ідеї не були досягнуті. Вони досягнуті, ми змінились. У нас величезний рух волонтерів, у нас величезна активність громадська. Люди цікавляться, люди постійно питають Генеральний прокурор, чим вона займається. Люди питають, які у нас реформи в поліції. Звертаються до уряду, долучають. Тобто, насправді, суспільство дуже сильно змінило. Так, ми втомлені, ми виснажені, нам дуже не подобається, я ж кажу, реальний стан речей. Але ми всередині змінились. І якщо до цього це, можливо, був набагато менший відсоток таких людей, зараз він набагато вищий, я в цьому плані є набагато більшим оптимістом. І так, ці смерті призвели до того, ми цінуємо свою країну. Раніше цього багато хто людей навіть не усвідомлював. І ця війна теж призвела до того, що ми розуміємо, де ми живемо, чому ми тут живемо. І так, що це вона у нас така країна, яка б не була, вона наша. І завдяки цьому ми маємо можливість тепер ще більше її покращити. Але ці кроки поступові, це неможливо революційним шляхом одразу було змінити. Можна краще? Можна. Давайте разом. Я запропонував, прокуратура зголосилась, що вони готові взяти документи, я надам всі документи. Те саме питання хочу задати Вікторії. Як ви вважаєте, от власне те, за що тоді стояли і боролись люди, і те, до чого ми прийшли зараз? Вадим говорив про зміни, власне, в самому суспільстві. Я погоджуюсь, вони відбулись. А що стосується зміни в політичній верхівці, в якості влади, в якості правоохоронних органів, то вони не змінились. Тобто я можу констатувати, що
змін позитивних не відбулось. Ті пару слідчих чи ті пару людей в правоохоронних органах, які реально хочуть розкрити, розслідувати, це, ну, скажімо так, соломинка. І вона важлива, ця соломинка, але воно не дає того результату, на який ми розраховуємо. Знову ж таки, не буду банально говорити про ті реформи, які започатковані. Проте це все, ну, лише така гарна цукерочка, обмотана в гарну обкладинку і не більше. Суть залишилась та сама. І от якраз майданівські справи – це такий лакмусовий папірець, тому що в правоохоронних органах особи, керівники правоохоронних органів – особи, які прийшли туди завдяки от, власне, цим подіям на Майдані. І вони би мали на себе взяти відповідальність, розслідувати, довести, зробити все, щоб всі були покарані, ті, хто до цього винен. Насправді, я не бачу такої приді, не бачу таких їхніх бажань, які мають не в словах бути в деклараціях до річниць, а мають бути в конкретних діях і в конкретних документах, і в конкретних результатах. Пане Сергію, от зараз говоримо, так, от те, що Вікторія каже про, власне, очільників правоохоронних структур. В Генпрокуратурі буде змінений очільник. Президент попросив Віктора Шокіна подати у відставку. Власне, як ви вважаєте, чи з цією зміною можуть бути якісь позитивні зрушення? Ви особисто, як людина, яка опікується цими справами, будете направляти до нього якісь пропозиції, що вам треба, ну, аби було змінено на якомусь вищому рівні, аби вам було легше працювати? Може, там людей вам бракує, аби не вистачає щось розслідувати? Чи якісь норми десь там заважають щось розслідувати? Будете писати такі звернення? І взагалі, чи реально це, що новий генпрокурор вплине і допоможе, і змінить ситуацію з розслідуванням? Що питання не вирішено, чи дійсно відставку офіційно, генеральний прокурор перебуває у відпустці. Тому поки що це питання, якби, обговорювати немає сенсу. Щодо загалом роботи, то в своєму, в нашому управлінні, тобто ми намагаємося дійсно організувати роботу таким чином, щоб це було не тільки результат розслідування, а це і була якісна зміна правоохоронного органу, де в першу чергу це професіоналізм і дотримання закону було, не дивлячись на будь-які, скажімо, впливи сторонні. І тільки об'єктивність, неопередженість і ця сторонність розслідування. При цьому, знову ж таки, що стосується впроваджень, розслідування, допомоги, то бажаючи досягти максимального результату, тобто я особисто протягом всього каденції генерального прокурора постійно ставлю питання про те, що необхідно допомогти, яким чином. Вони виконані? Частково. Дякую вам за цю відповідь. На жаль, немає в нас часу більше, аби ще щось встигнути обсудити. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про жахливі події, які сталися 2 роки тому в нашій країні, і говорили про розслідування справ щодо розстрілів Небесної Сотні та всіх постраждалих на Майдані. Дійшли, ну, в принципі, прогнозованого висновку. Не всі винні покарані. І сподіваємось, що це буде не так з часом. Мене звати Вікторія Пластун, це була програма «Єдина країна». Дякуємо, що були з нами.